Що може бути краще, ніж смачний шоколад? Відомо, що він допомагає організму ферментувати дофамін, ендорфін та серотонін, які впливають на нашу нейронну систему. Простіше кажучи, шоколад – джерело щастя. Львівська майстерня шоколаду – місце, де збираються найбільші поціновувачі солоденького. Тут ви можете обрати собі шоколадні цукерки на власний смак. Кожен знає, що шоколад дарує гормон щастя. Його існує три види – молочний, білий та чорний. Найкорисніший буде чорний, через те, що він є більш натуральним. Також шоколади роблять різні фігурки на будь-який смак, на будь-який вид. Також багато цукерок на будь-який смак з різними начинками і багато шоколаду. З горішками, без горішок, з полуницею, без полуниці, з корицею, з м'ятою, на будь-який смак. У кожного свій улюблений вид шоколаду. Комусь до смаку солодощі з м'ятою, комусь з корицею, а комусь навіть з пікантним перцем. Найчастіше питають люди те, що вони знають. От можна також їм порекомендувати з додатками, з горішками. Там, наприклад, людина приходить і каже, хочу щось цікаве. Можна порекомендувати з м'ятою шоколад, з корицею, з різними додатками. Дехто обожнює більш чорний шоколад, дехто більш молочний. Можна просто спитати у людини, вам чорний або молочний, і вже з цього виходить питати, з якими додатками вам буде цікаво спробувати. Шоколад дійсно дарує радість та позитив. Найчастіше люди, коли приходять в поганому настрої і скуштують наш шоколад, то потім вони уходять з гарним настроєм. Сьогодні на честь Дня шоколаду поласуйте своїми улюбленими цукерками та насолодіться їхнім унікальним смаком, аби ваше життя на якусь мить стало таким же солодким, як і шоколад. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.